Долина нарцисів є однією з найвідоміших родзинок Закарпаття. Вже зараз місцеві та гості краю можуть спостерігати прекрасне цвітіння квітів. Закарпаття вміє дивувати і починає це робити з весни. Долина нарцисів – унікальне багатство нашого краю. Щороку сюди приїжджають сотні туристів, аби помилуватися цвітінням нарцисів. Цей рік також не став винятком, проте людей в рази менше. Та й квіточок поки що не так багато. Я дуже багато раз тут була, я тут виросла, а от вони вперше. Вони з Києва приїхали. Я дуже люблю це поле. Я пам'ятаю його з дитинства. Воно було дуже, дуже велике. В мене в пам'яті, що вони такі безподобні були, такі, що не було кінця краю. Дуже багато було їх. Зараз менше, на жаль. Хтось тут не вперше, є вже і постійні відвідувачі. Є і ті, хто бачить прекрасну долину вперше і залюбки діляться враженнями. Нарциси. Нарциси, так. Ну, во-первых, воздух очень хороший, приятный. Хорошо зелени дышится. Много очень, так приятно. Ну, еще только 30% уже расцвело нарциссов. А так, я думаю, это будет здесь очень красиво, если все полностью расцветет. До вподоби долина як дорослим, так і малим. Пані Марія з синами з Києва. Через військовий стан змушені були покинути домівку та приїхати на Закарпаття. Кажуть, що поряд з нарцисами спокійно. Зачаровують своєю красою та вражають кількістю. Ми вперше. Да, подобається така гарна доглянута територія. І перше, що здивувало, що те, що це вся, ці всі квіти – це ніхто не висаджував, це подарувала природа, тому класно, що є така можливість відвідати, показати дітям, привчати їх до того, щоб треба берегти природу. Тобі сподобалось? Так, да, дуже. А що найбільше тобі сподобалося? Запах нарцисів. А приїдеш і сюди? Так. Да. В такому чарівному куточку натхнення приходить саме собою. Крім неймовірного видовища, тут зачаровує і сама атмосфера. Тихо, квітково, незвично. А ще серце переповнює гордість, бо це у нас, в Україні. І ми зуміли зберегти це диво природи. Долина нарцисів – унікальне багатство Закарпаття.